До старту нового навчального року – один день. У Корчатській 9-річці метушливо. Пахне фарбою та свіжовибіленими стінами. Вчителі, учні та батьки готуються до головного шкільного свята – першого дзвоника. Директор, щоправда, вже колишній, з гордістю, але зі щемом у голосі показує, якою затишною та яскравою школа зустрічатиме учнів 1 вересня. Батьки прийшли до школи, як ви бачите, все викрасили, вибіли, тобто приготували школу до нового навчального року. Дітки кожного дня приходять до школи, готуються. Вони в актовому залі украсили актовий зал. Керівник навчального закладу не сумнівається, що і перший дзвоник, і весь подальший навчальний процес у її рідній школі відбудуться. Попри те, що депутати Тетерівської об'єднаної територіальної громади ще навесні 9-річку закрили. Пані Лариса обурюється, що думку педагогічного колективу, батьків та учнів ніхто не питав. Весельський забрав у мене документацію, ну він завідуючий, я повинна йому передати, бо я з 22-го вже звільнена як директор школи. Особові справи дітей, вчителів, трудові книжки. Ну, без ніякого попередження. Світозара – мати 3 дітей. Щодня привозила своїх чад у цю школу із сусіднього села Буки. Посадовці Тетерівської селищної громади обробляли окремі сім'ї. Особливо тиск ішов на ті сім'ї, там, де двоє дітей і більше. Батьки та вчителі готові відстоювати існування школи у селі у будь-який спосіб і наводять аргументи. 9-річка має достатній навчально-виховний та творчий потенціали. За стільки років, скільки я викладаю історію, нас такого не було, щоб ми не попадали в десятку із 40 шкіл. Це точно. І часто попадали у призери. Власне, чого ми маємо вести дітей в Дениші, у Тетерівку, якщо є своя школа, яку ж утримує ще поки держава. У сільській раді наводять свої аргументи. Кажуть, школу закрили логічно і закономірно, бо вона малокомплектна. 1 вересня тут сяде за парти всього 23 учні, а її отримання із бюджету сільської громади обійдеться втричі дорожче, ніж опорний навчальний заклад, який до того ж пропонує кращі можливості для навчання та розвитку. Це малокомплектна школа, там тільки 4 повних класи, тобто 5 і 7 учнів, так як фінансове положення для сільської ради, для нашого об'єднання, ми маємо рахувати гроші. І тому було таке прийнято рішення, щоб ліквідувати Корчатську школу в зв'язку з тим, що вона, так скажемо, і нам дорого обходиться, і невідповідність, так скажемо, діти дуже мало мають спілкування взагалі із навколишнім середовищем. Чи стартує новий навчальний рік у Корчатській 9-річці, покажуть рішення сесії Тетерівської об'єднаної територіальної громади про ліквідацію школи поки що призупинене. До судового розгляду справи. Чергове засідання суду 18 вересня. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.